невідомі нам в'їхали на цю територію в кількості десь 20-25 чоловік, які пред'явили нам, значить, договір купівлі-продажу на цю споруду, але за адресою провулок Госпітальна, 16. Вони зірвали табличку з написом «Госпітальна, 16 вулиця» і повісили свої таблички з написом «Провулок Госпітальна, 16». Ми дивилися, що це саме та споруда, яку вони придбали. Я представник охоронної фірми, у мене є договір на охорону юристів. Нам точно так же об'яснили, ми йдемо робити своє діло. Ми охороняємо тільки чоловіка. Була спроба рейдерського захоплення по адресі Госпітальна, 16. Ми одразу вийшли на зв'язок з директором Київської фортеці, вона розказала, що до чого, ну і ми приїхали. Ви прийшли і стверджуєте, що це провулок Госпітальний, 16? Ні, ми це не утверджуємо. Як це не стверджуємо? Ми утверджуємо, що от це наше здання. Ні, а ви стверджуєте, що ваша будівля знаходиться за адресою, ну, вашої будівлі є адреса чи ні? Так, провулок Госпітальний, 16. Провулок, а це вулиця. Я показую, так що? А ми кажемо, що ви помилилися адресою. Виговор, скажіть, будь ласка, яким чином? Ми просили документ. Маєте дві копії двох ви різних документів. Бажання. Що ми то по вашому говорити? Госпітальна, на другий провулок Госпітальна.